Привіт, хлопчики та дівчатка. Хочу вас запитати, а чи полюбляєте ви кавуни та дині? Ви, мабуть, здивуєтесь. Але ж вовкам теж до вподоби солодкий кавунчик та цукрова динька. Ну, звичайно ж, голод такою їжею не вгамуєш. А от спрагу таким чином можна легко втамувати. І це ще один цікавий факт. Пока, бувайте!